Привіт! Мене звати Олена Гаджега. Я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні поговоримо про confusing words в англійській. Такі слова звучать однаково, а от написання та значення в них зовсім різні. Наприклад, «buy» у значенні «купувати» та «buy» як у виразі «goodbye», що означає «бувай» або ж «до побачення». «Night», що означає «ніч», та «knight», що означає «рицар», звучить однаково, але чи помітили ви різницю в правописі? Так-так, літеру «k» у слові «night» пишемо, але не вимовляємо. «Night». Ще один цікавий приклад – це «board», тобто «нудьгуючий», а інше «board» означає «дошка». Як розібратися, коли стільки слів плутаються в голові? Моя порада – дивитися на контекст сказаного. В цьому випадку ви легко зрозумієте, про що саме йде мова. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».